В Одесі відбувся різдвяний парад трамваїв. За кермом сиділи Діди Морози та Снігурки. Святкова колона із 8 вагонів, прикрашена гірляндами, проїхалася містом. Катали всіх охочих, всередині пасажирів зустрічали колядники, а дітям роздавали подарунки. Зупинялися трамваї на офіційних зупинках, і наступного року організатори планують провести акцію ще масштабніше. Щедрі вочка, прилетіла ластівочка, стала.